Лісовими дорогами, гірськими стежками і весь час серед мальовничої природи та на свіжому повітрі. Трейл-крос – дистанцією в 5 кілометрів для наймолодших і майже 25 для дорослих учасників. Один з етапів активного фестивалю «Немежа Фест». Мені найбільше сподобалося те, що біг, і мені сподобалося, і я дуже хотіла йти, тому що це природа, ліс, ти не знаєш, де ти, і це дуже цікаво. Мені це сподобалося, було мало тяжко, але був впевнений, що я пробіжу. Кожен після забігу отримав символічну медаль та долучились до спортивного свята. Усі, перш за все, заради перемог над собою та позитивних емоцій. Це дійсно було волшебно, тому що це не просто пробіжка. Ти окружен красотою наших гір, ти чистиш свої мозги, ти в той же час і біжиш вверх, і віддихаєш вниз. Тобто це совершенно другий вид спорту, другі нагрузки, друге розуміння себе. Я всім советую займатися далі спортом, використовувати наші ресурси, наших Карпат. Для того наслаждатися просто природою. Ми займаємось спортом любительським, бігаємо різні напівмарафони, трейли, біг з перешкодами. Ми приїхали з командою Bodyzone Ужгород. Ми побачили в Фейсбуку, що буде проводитися такий забіг. Вирішили долучитися. Дуже гарний ліс, нам дуже повезло, пощастило з погодою, тому що мали досвід біжати в трейли в не таку хорошу погоду, і це справжнє випробування. Так. Вдалося гарно насолодитися природою і самим забігом. Після нетривалого відпочинку – чергова порція адреналіну. Наймолодші учасники фестивалю вирушили до скельного масиву, щоб випробувати себе вже в скелелазанні. Діточок сюди привів, пускай попробують себе вже в горному масиві. Орієнтир – це дуже допомагає. Так що вони тут, пробігли 5 кілометрів, нормально себе чувствують. Зараз будемо йти на скелю, будемо пробувати себе вже в скалолазанні, як себе покажуть там. Я хочу, щоб вони ще були загартовані іменно в тому, що ми як живемо в Закарпатті, і, на превеликий жаль, 90% наших жителів навіть не знають, що таке ліс і як в ньому абсолютно поводитися. І діти, іменно діти маленькі, їх треба до цього привчати, щоб вони орієнтувалися, де, як, що. Ну і плюс тут дуже гарно вирабатується така система як кардіо. Чітко ноги укріпляються, чітко зв'язки. Ну і це дуже-дуже полезно для нашого спорту. Перед підкоренням скелі – інструктаж з техніки безпеки. Ну а далі кожен зміг відчути себе справжнім альпіністом. Це не тільки фізичний розвиток, це інтелектуальний розвиток, тому що тут треба включати мозок для того, щоб вибирати, який маршрут компонувати. І навіть своє тіло, тобто, якщо брати гімнастичні такі вправи, вони якраз тут всі знадобляться. То було не дуже страшно і дуже прикольно. Мені дуже сподобалося. Мені було трішечки важко, тому що я не могла нікуди вцепитися спочатку, але потім я полізла чуть-чуть лівіше і мені вдалося, але я залізла невисоко. Організатор фестивалю Віталій Вовчик розповідає, у такий активний спосіб відзначають день народження пригодницького клубу «Немежа» щороку. Каже, тішить те, що й учасників стає все більше. Зі свого ж боку намагаються зробити все, щоб кожен зміг себе проявити та відкрити у себе нові можливості. Щось нове, щось незвичне, щось цікаве. Бо кожен рік з'являються якісь нові активності. І хочеться всього спробувати, хочеться ділитися тим, що пробуєш, в чомусь добився якогось результату. Тобто популяризувати, розвивати. Насамперед популяризувати Закарпаття як центр активного відпочинку. Також цього року фестиваль мав благодійну складову. Організаційні внески учасників підуть на потреби одного з дитячих будинків краю. В принципі, Карпати у нас для того, для розвитку туризму, спорту і так далі. Дуже радий, що воно у нас проходить на нашій території, іменно в Занівці. Є багато моментів, які ми в планах розробляти з Віталієм Вовчиком, розбудовувати в галузі туризму, спорту. Чергровий спортивний фестиваль «Немежа Фест» став яскравим прикладом того, що людські можливості не знають меж, так само, як і бажання вчитись новому та осягати нові горизонти.